Нова поліція. У Вінниці ажіотаж на службу. Чому висихають річки та гине риба у водоймах? Чи дружнє місто до особливих людей перевірятимуть активісти? Доброго недільного вечора. Це програма «Постфактум». Лише найголовніші події тижня. І нам є про що розповісти. У Вінниці розпочався набір бажаючих служити в новій поліції. Розмови про реформування правоохоронних органів точилися ще з весни минулого року. Тоді уряд прийняв рішення йти шляхом Грузії, де реформа кардинально змінила правоохоронну систему. Вже з січня цього року в Україні почали готувати кадри для нової поліції, а в липні на вулиці Києва вийшли перші патрульні. До кінця року їх побачать і вінничани. Охочих стати до служби не бракує. За перші 5 днів отримали майже 5 тисяч заявок. З них більше третини – від жінок. Серед претендентів – і близько 400 працівників міліції. Валентина Шаргорода змінила білий халат на чорну поліцейську форму. Дівчина – одна з перших, хто пройшов відбір до нової поліції. Тепер патрулює вулиці Києва. Каже, полісменам люди вірять, але й в погонах діють на порушників особливо. Вони правопорушення призупиняють, вони нас просять надіньте наручники. Що треба зробити, щоб ви нас кайданки оділи, може ви нас в райвідділ завезете? Валентина каже, головне йти у нову поліцію свідомо. У вінницьких кандидатів мотиви різні. Охочих стати патрульними не бракує. Вважаю це своїм громадським обов'язком. Ну хто ж як не ми? Як не громадяни України, які прагнуть щось змінити, іменно наше покоління, щоб було в цій країні набагато краще нам, нашим дітям. Якщо чесно, то все-таки заробітна плата. Надіжда на те, що дійсно щось буде змінятися в нашій країні. І від кожного залежить, є можливість. Хлопці і дівчата переконують, до випробувань готові. Новим поліцейським обіцяють американську форму, японські машини і зарплату у 8 тисяч гривень. Уже всередині грудня, після навчання, копи вийдуть на вулиці Вінниці. З боку міської ради ми однозначно будемо всіляко підтримувати і сам процес набору, підготовки і підтримки в майбутньому. Створення патрульної поліції – це перший етап перезавантаження системи. Говоримо про патрульну поліцію, ми повинні говорити про кримінальну поліцію, ми говоримо про поліцію охорони, про поліцію, яка буде виконувати особливі, тобто особливі можливості. Фахівці вважають, 260 поліцейських для Вінниці – замало. Щоб у місті було безпечніше, у Міністерства внутрішніх справ проситимуть додатково 1,5 сотні патрульних. Актуальною залишається проблема із працевлаштуванням демобілізованих атовців. Але хлопці рук не опускають. Майже місяць тому двоє колишніх бійців створили охоронну фірму. Її особливість буде у тому, що працюватимуть у ній лише їхні побратими. Бійці АТО в якості охоронців затребувані на Вінниччині. Пройшов лише місяць, як демобілізовані вояки заснували охоронну фірму, а замовлень в них вже десятки. Клієнтам до вподоби, що захист їм забезпечують люди, які пройшли гарячі точки. Один з тих, хто наймав хлопців, бізнесмен Віталій, вирішив скористуватись їхніми послугами, коли перевозив цінні папери. Якщо люди були в гарячих точках і якщо люди знають, як діяти не на словах, а на ділі, як діяти в екстремальних ситуаціях, то два аспекти, які кажуть «за». Охорона фірма – це своєрідний соціальний проєкт, говорять засновники. На роботу приймають лише учасників бойових дій. Їм обіцяють офіційне працевлаштування, гідну зарплатню. Головні вимоги до кандидатів – міцна психіка та бажання працювати. Профмайстерні щодня відточують. Займаються карате, стрільбою та рукопашним боєм. Зберіть життя в АТО, я вам скажу, сотні разів серйозні, чим в простій будній житті, коли люди встають і розумієш, що тут везде комфорт, зона комфорту, настільки їхня близька. Це не суть, вже, думаю, складності. У нас є дуже хороший персонал людей, особливо тих людей, які пройшли плен. От ви знаєте, я думаю, як будто вони закінчили Гарвард. Зараз хлопці беруть уроки у професійних секьюріті, поглиблено вивчають психологію злочинця та кримінологію. Всі охранники будуть ліцензіровані, тобто дипломовані, у всіх буде розрішення на оружие. Ну, в залежності від требування об'єкта. Наповну агенція запрацює вже наприкінці місяця. До кінця року на роботу візьмуть до 100 атошників. Навесні планують відкрити філії по всій Україні.
Тим часом волонтери констатують, допомагати бійцям в зоні бойових дій стало важче, охочих меншає. Незважаючи на це, у п'ятницю з Вінниці виїхав черговий гумвантаж, а разом з ним і 4 позашляховики. 2 передали підприємці, ще 2 придбали на пожертви вінничан. Працівники автобусного парку наводять останні штрихи перед відправленням машин на схід. Цей оазік готують до зими, фарбують обіле і спеціально матують, аби блиском не видавав себе ворогу. Машина в технічному стані дуже доброму, прохідність в неї добра. Головне, щоб вона не знадобилася туди, куди вона їде. Після ремонту автомобілі служитимуть військовим від Авдіївки до Широкіного. Транспорт на фронті швидко виходить з ладу, а всюди ходність та економність бійці цінують особливо. Крупна техніка є, а от іменно такої мілкої техніки, якби там десь виїхати, щось зробити, заїхати назад, навіть з'їздити на ту ж саму мирну зону за тою ж самою посилкою, то це дуже не вистачає. Цей Hyundai – подарунок для розвідників. Машину купили за благодійні внески, які небайдужі вінничани перераховували при сплаті за комірне. Джип працюватиме у парі з безпілотником. Головне, аби техніку не помітив ворог, кажуть ветерани. Бо хлопці раніше їхали, їздили бехою, ви розумієте, що таке беха, її видно на 5 кілометрів, як вона димить, як паровоз. А та хлопці тихенько вийдуть, зроблять свою роботу і вернуться назад. Волонтер Андрій Дручинський відправив на фронт не один вантаж. Зізнається, останнім часом збирати гуманітарку стало складніше. Але радіє, що вінницькі автомобілі поїдуть на схід не порожніми. Небайдужі вінничани позносили навіть більше, ніж вони можуть вмістити. Хлопцям повезуть харчі, ліки, одяг, засоби гігієни і буржуйки. Заправити машини допомогла міська рада. Той весь вантаж, який ми зібрали, ми не можемо забрати ці автомобілі. Тому ми собі знаємо, що через тиждень, наприклад, знову буде їхати наша волонтерська група, і ми вже тоді теж будемо мати певний продукт. Не обов'язково, що це тільки вінницькі підрозділи, але обов'язково, що там є вінничани. От, і підрозділи різного характеру, це і саперний підрозділ, інженерно-саперні. При формуванні вантажу врахували потреби бійців. Окрім традиційних складових, води, продуктів, цигарок, цього разу повезуть шапки та рукавички, а також антифриз для охолодження двигунів бойових машин. Золотовалютні резерви країни поповнились, а вінницькі летючі слони полетіли за океан. Про це і не тільки у нашому калейдоскопі. Росія – воєнний противник України. Так записано у новій редакції воєнної доктрини. Документ схвалила Рада національної безпеки і оборони. У ньому йдеться про високу ймовірність масштабних військових дій проти України з боку північно-східної сусідки. Також у документі прописана відмова від позаблокового статусу та відновлення курсу на євроатлантичну інтеграцію. Нова доктрина не лише офіційно констатує, що воєнним противником України є Російська Федерація, але ставить завдання з передислокації військових частин і з'єднань і створення належної військової інфраструктури в східних і південних областях. Золотовалютний резерв Національного банку поповнився. Лише в серпні його запаси зросли на більш як на 2 мільярди доларів і на 1 вересня становили понад 12,5 мільярдів зелених. Це майже вдвічі більше, ніж на початку року. Завдяки черговому траншу від МВФ, Міжнародного банку реконструкції та розвитку і Європейської комісії, у серпні Національний банк продовжував купувати іноземну валюту на міжбанку. У відомстві констатують, зростання міжнародних резервів відбулось, незважаючи на погашення державного боргу в іноземній валюті. На це пішло майже 250 мільйонів доларів США. Міжнародна виставка політичної карикатури відкрилась на Європейській площі. На ній понад 40 робіт художників з Чехії, Словаччини, Угорщини, Польщі, Грузії, США та України. Першими виставку побачили у Києві. До кінця року карикатури на відомих політиків побачать ще у 5 українських містах. Організатори експозиції сподіваються, вона сприятиме популяризації інтелектуальної політичної карикатури в Україні. У Вінниці розвивають туристичну інфраструктуру. Для зручності гостей міста на площі Європейській встановили нові вказівники. Поки що їх 5 і розмістились вони на історичних будівлях поблизу меморіального комплексу, а також біля сакур. Ці дерева з весни приживаються на площі, тож туристи і без екскурсовода зможуть отримати інформацію про об'єкти, що знаходяться на Європейській.
На Майдані Незалежності роздавали летючих слонів. Серед переможців 9-го міжнародного Венеціанського фестивалю учасники з США, Аргентини, Ірландії. Кінематографісти, аматори змагались у номінаціях «Анімація», «Кліп», «Реклама» і «Шот побери». Одним із найкращих журі визнало популярний в мережі кліп на пісню Земфіри «Хочеш». Її виконують зо три десятки героїв легендарних стрічок. На церемонію закриття фесту запросили зірок українського кіно, шоу-бізнесу та спорту. Вже два тижні, як розпочався навчальний рік. Він приніс школярам чимало змін. Першачкам програму спростили, їм додали годин на читання букваря, а деякі теми з математики та рідної мови перенесли на наступний рік. А от старшокласникам додали предметів. Наприклад, у них побільшає англійської. Про новації Міністерства освіти розкажемо далі. 3 години на тиждень замість 2 будуть говорити англійською українські школярі. Уроків з цієї мови побільше для учнів 6-9 класів. Цю новацію вінничанка Дар'я Тартасюк зустріла з ентузіазмом. Каже, це лише на користь. Я можу поїхати за кордон, я можу спілкуватися з іноземними людьми. І для мене це є найбільша можливість злаштувати свою кар'єру. Старшокласникам викладання англійською збільшили на півгодини, адже при проходженні ЗНО 2016 випускники в обов'язковому порядку складатимуть тести з цього предмету. Для того, щоб поступити в різні вузи, університети, і це, можливо, буде якось пов'язано з ЗНО. Ну, буде важкувати, але я думаю, я це подавав якось. Англійську, а також українську і математику у своєму розкладі щодня матимуть 5-10-класники. Подбали і про першачків. Вони цьогоріч більше годин читатимуть буквар. Це однозначно допоможе нашим діткам не тільки поглибити свої знання, а й однозначно орієнтуватися в нас у міжнародному просторі. Зміни в навчальному процесі торкнулись і викладання такого предмета, як всесвітня література. В розкладі його більше не буде, натомість з'явиться зарубіжна література. Переглянули і перелік творів для читання. Приміром, «Маленький принц» Антуана Екзюпері у програмі 8-го, а не 6-го класу. Так читачі краще зрозуміють зміст зовсім не дитячої казки, запевняють в департаменті освіти. 21 століття не терпить того, щоб ми продовжували вивчати ті чи інші дисципліни на рівні 70-80-х років. Ми повинні випускати учня з базових знань конкурентоздатного в нашому освітньому середовищі. Зникне поняття і Київська Русь. В підручниках історії цей термін замінять на Русь – Україна. Всі основні події, які відбувалися – татаро-монгольська навала, стосунки з європейськими країнами не мали відносини саме з Києвом, а не з Москвою, чи Новгородом, чи Псковом. Змін зазнала і програма вивчення права. На уроках з цієї дисципліни більше уваги приділятимуть, зокрема, теми децентралізації та підприємництва. В новому навчальному році дітям будуть також більше розповідати про екологію, толерантність, безпеку в інтернеті та патріотизм. В одних 1 вересня асоціюється з початком навчального року, в інших – із подорожчанням оренди житла. До цього агентства нерухомості вже звикли. Як тільки на навчання починають з'їжджатися студенти, ціни на орендовані квадрати повзуть вгору. Та останнім часом це не єдиний чинник. Живе в нормальних умовах, в принципі. Штори на вікнах є, вікна є, ліжко, щоб переночувати є, холодильник є, ну і стіл, в принципі. Де готувати їжу, ну і де готуватись до пар. В принципі, можна жити, ми студенти не вибагливі. Олександр Забіяка вже 4-й рік мешкає у гуртожитку педагогічного університету. Каже, його на квартиру не проміняє. З одного боку дешевше, з іншого цікавіше. Гуртом з друзями готуватись до занять, веселитись і навіть вечеряти. Так, ну ви самі знаєте, що таке студентське життя, тобто в понеділок ти приїжджаєш додому, в тебе є повна сумка, ти собі нічому не відмовляєш. Так само проходить вівторок, середа, четвер, доводиться вже трошки затягати рівінці, ну і ти починаєш ходити по гуртожитку, в когось що є. Ну і бувають такі навіть вечері у нас були, коли просто зносили, щоб кого було, в когось на квасні гірки, варена картошка, так сіли, повечеряли, 2 дні прожили, щоб додому поїхати, взяти знову сумку, ну і так живемо. А от Марія Рибалко навпаки віддала перевагу квартирі. Аби зекономити, винаймає її з 2 подругами. Немає такого шуму, як гуртожитку. Там є певний час для навчання,
і також умови для прожиття також трохи краще. Бажаючих жити на квартирі одиниці, каже виконуюча обов'язки ректора педагогічного університету Наталія Лазаренко. Більшість студентів прагнуть економити, тому в гуртожитках жодного вільного ліжка, але на всіх не вистачає. Заяв до нашого вузу на проживання в гуртожитках було подано понад 670. Це студенти, які вступили на перший курс, це ті студенти, які вже навчаються на другому курсі, але в минулому році проживали на квартирі. Ми виділили 60 місць для студентів Донецького національного університету. В комфортних, гарних умовах проживають студенти Донецького університету. Але проблема з поселенням наших студентів не завершена, оскільки ще понад 200 осіб чекають можливості поселитись в гуртожиток. Тож студенти вимушені шукати собі квартири. Ріелтори вже давно помітили – ціни на орендовані квадрати стрімко злітають у вересні з початком навчання у вишах. Цьогоріч за них доведеться заплатити вдвічі більше. Так, за оренду кімнати сьогодні просять 500-600 гривень. Однокімнатна квартира з косметичним ремонтом коштує не менше 2 тисяч гривень. Така ж двокімнатна – від 2,5, а трикімнатна – від 3 тисяч гривень. Якщо ж у квартирі євроремонт, сума її оренди більша у 2 рази. Ціна реально завишена. Враховуючи наш прожиточний мінімум, якщо людина хоче, студент, наприклад, зняти однокімнатну квартиру, йому потрібно заплатити мінімум 2 тисячі гривень за перший місяць, 2 тисячі гривень за останній місяць і 1000 гривень – це послуги агентства, це 50% від вартості квартири. Тобто і люди користуються попитом бюджетне житло, якого на сьогоднішній день в Вінниці катастрофічно не вистачає. Ще більше загострилась ситуація в місті з появою вимушених переселенців. Попит на орендовані квадрати виріс, але городяни не поспішають його задовільняти, а тим більше зменшувати вартість винайму. Оксана Святенко, Лариса Бондар, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський. Спеціально для «Постфактуму». Ну а аномально спекотне та бездощове літо не пройшло безслідно. Водойми області поміліли та почали цвісти. В інших гине риба. Аби тримати ситуацію під контролем, із водосховищ спускають воду. Чим загрожує нам пересихання річок, розслідувала Тетяна Орлова. На Вінниччині міліють річки та озера. Складну ситуацію, що виникла у водному господарстві, фахівці басейного управління річки Південний Буг пояснюють малою кількістю снігу цієї зими, відсутністю весняної повені. Додало проблем і спекотне сухе літо. Наші річки дуже зарегульовані і ставками, а вони це означає, що більша площа водного дзеркала і велике випаровування. І внаслідок чого знизилися рівні, ну, майже до критичні. Таке спостерігалися вже найближчих 80 років, таких рівнів ще низьких не було на наших водних об'єктах. За липень-серпень рівень води у річках області впав подекуди до метра. Через це, кажуть фахівці, порушився водний баланс. Спека та відсутність дощів сприяла збільшенню кількості водоростей у річках. Менше риби кислороду і може бути велика гибель, якщо буде такий рівень води падати. Важливим є отримання своєчасної інформації від громадян про різкі зміни в санітарному стані водойми чи безпосередньо в фактах забруднення. Адже, що ми маємо? Практично постійні замори риби нижче Сабаровської ГЕС. Аби у річках зберігався належний санітарний стан, у водосховищах, зокрема з Ладижинського, спускають воду. Однак в обмеженій кількості. Раніше ми могли по ті роки попускати, допустимо, залпові попуски там разові. Відкрили і там три дня чи скільки там робимо попуск води. Цього року вже тільки могли по сантиметру, по два скидати з Ладижинського водосховища, бо тому що нема припливу до Ладижинського водосховища. У Вінницькій області понад 3,5 тисячі річок та струмків. На них розташовано трохи більше півсотні водосховищ. Якщо рівень води у них впаде до критичної межі, вінничанам доведеться купувати воду в магазинах. Під загрозою опиниться і робота південно-українського енергокомплексу. Однак фахівці сподіваються на дощову осінь. Масово загинула риба на Вишенському озері. За свідченнями рибалок, на початку тижня його поверхня була вкрита мілкою рибою. Поласувати нею прилітали чайки і навіть лебеді. А от крупну вагою до 20 кілограмів напівживою люди витягували майже руками. Сьогодні в причинах надзвичайної ситуації розбираються рибохорона та екологи. Результати їхніх досліджень будуть відомі наступного тижня. А поки ніхто не гарантує якості води в озері та безпечності уловів.
Це ще не всі підсумки, не перемикайтесь. І ще один короткий огляд подій тижня продовжує наш випуск. Вінниччина – одна з трьох областей, де стартував проект «Польсько-українські зустрічі на шляху до об'єднаної Європи». В його рамках відбудеться 50 презентацій у бібліотеках та школах Вінницької, Хмельницької та Житомирської областей. Слухачі матимуть змогу не лише почути цікаву та корисну інформацію про країну, а й отримати призи за свою уважність і ерудованість. Завдяки підтримки Міністерства закордонних справ Республіки Польща, маємо гроші на те, щоб купити підручники до навчання польської мови, різні презентації на тему Польщі та Євросоюзу, а також маємо можливість просто доїхати в ці різні місця. Перейменування вулиць у Вінниці відкладається через вибори. Якщо змінити назви зараз, потрібно вносити корективи і до Державного реєстру виборців. Це створить хаос та плутанину і ускладнить роботу виборчих комісій, кажуть у міській раді. Загалом у Вінниці планується перейменувати 134 вулиці. Робити це почнуть з 1 січня 2016 року. Довідки про доходи та утримані з них податки можна отримати, не виходячи з дому чи офісу. Державна фіскальна служба України впровадила з 1 вересня іще один електронний сервіс. Щоденно до центру обслуговування платників податків за довідками приходить майже 50 чоловік. На оформлення витрачають майже тиждень. Електронний же документ можна отримати за добу. Для цього слід мати так званий електронний підпис чи ключ. Його видають безкоштовно в Вінницькій, Жмеринській та Крижопільській податкових інспекціях. Процедура нескладна та займає 15 хвилин. Вінницькі художники розмалювали бетонну огорожу заводу «Кристал». Графіті 6 метрів у довжину і 3 заввишки складається з 3 сюжетів. Герої диснеївських мультфільмів видобувають кристали, оцінюють їх і перевозять. Ексклюзивний малюнок замовило керівництво заводу. Фарб автори не пошкодували, використали понад 50 відтінків. Над своїм шедевром працювали півтора тижні. З вишеньки на електромережу на трамваї без пересадок. Невдовзі це стане реальністю. У Вінниці почали будівництво перемички між трамвайними лініями вулиць Келицької та Пирогова. Вона і поєднає два райони. З вівторка вже розпочались підготовчі роботи. Завершити монтаж перемички ремонтники обіцяють за 3 місяці. Вставка між трамвайними лініями буде знаходитися в районі ринку «Урожай». Перемичка поєднає колії з вулиці Пирогова, які йдуть з електромережі, та Келицьку. Ми сьогодні маємо 2 мікрорайони в місті Вінниці, які напряму між собою не поєднані. Це фактично спальний район Вишенька, де проживає близько 70 тисяч людей. І ми маємо з другого боку район електромережі, де розвивається достатньо інтенсивно мікрорайон Поділля, і ви знаєте, що в перспективі теж працює і розвивається мікрорайон Академічний. Якщо ми зробимо вставку, то мобільність трамваї, мобільність людей в місті, вона підвищується. Тобто людина може сісти в трамвай без зупинки, без виходу з трамваю може об'їхати практично все місто. У департаменті капітального будівництва міськради виконали проекти, оголосили тендер. Взятися за роботу відгукнулись 2 компанії – Львівська та Вінницька транспортна. Виграла остання. Запропонувала найнижчу ціну – 9,5 мільйонів гривень. Перший транш, а це 7,5 мільйонів, вже на рахунку департаменту капітального будівництва. 900 тисяч надійде з міського бюджету. На сьогоднішній день вперше запрацьована програма Фонду регіонального розвитку. Те, що ми бачили, коли обговорювали питання по вставці, яка має бути. Так от, в рамках цієї програми ми у Вінницькій області на сьогоднішній день, навіть в одному із районів Вінницької області, будемо купувати шкільні автобуси і транспорт для громадського забезпечення якраз району. Вінничани схвально відгукуються про новий маршрут. Кажуть, це економитиме і час, і гроші. Швидше буду доїжджати. Или не будут пересаживаться с Вишенки на Пятерку, а сразу будут ехать. Если 2 раза менять платить, то, конечно, так зручніше буде, що не будемо платити. Що 1 раз тільки заплатили. З електромережі до Вишенки займає хвилин 30 з пересадками. Ну, а якщо буде новий маршрут? Буде набагато менше. Як назвуть новий маршрут, який поєднає Вишеньку і електромережу, буде вирішувати робоча група при міському голові. З науковцями подивимося, розрахуємо маршрут, зрозуміємо, скільки треба вагонів на цьому маршруті, щоб зрозуміти, який пасажиропотік. Подивимося, які можливості є змоделювати, в якому вигляді цей маршрут. В
Впоратись із будівництвом вставки між трамвайними лініями вулиці Келицька та Пирогова обіцяють швидко – за 3 місяці. Публічні заклади області не пристосовані для людей з інвалідністю. Такого висновку дійшли активісти громадської організації «Гармонія». Мова йде не лише про пандуси. Не розраховані на людей на візках і двері, і санвузли. Тож активісти вирішили проінспектувати громадські місця. Скандальна історія в Нижньому Новгороді. З одного з місцевих кафе вигнали дівчину-інваліда та її супроводжувача. Жінки зайшли попити води і відпочити, посидіти на літній веранді їм не дали. Мотивуючи це тим, що 17-річна дівчина відлякує відвідувачів. Уберіть її, уберіть її, я визову охрану. Я говорю, ну ми нікому не мішаємо, вон, вона больна. Інвалідом виявилась рідна сестра всесвітньо відомої моделі Наталі Водянової, тож тому про цей випадок дізналась в усьому світі. Хоча такі історії на рідкість і в Україні, говорить голова громадської організації «Гармонія» Раїса Панасюк. Певна, треба змінити ставлення суспільства до людей з фізичними обмеженнями. Вже найближчим часом розпочнуть аудит публічних закладів на предмет їхньої доступності та дружелюбності для інвалідів. Наразі оголосили конкурс «Заклад дружній для людей». Участь у ньому пропонують взяти готелям, їдальням, кінотеатрам, ринкам, магазинам, торговельним центрам, вокзалам, аеропорту. Ми приїжджаємо неждано, а потім кажемо, що це ми, ну, того, що нам треба дружність виявити. Якщо ми попередимо, що ми їдемо, то, звичайно, нам накриють красивий стіл. Хто буде приходити з людиною, у якої не буде там явних ознак інвалідності, але вона буде моніторити на щось своє. Це будуть мамочки з візочками. Це будуть люди з інвалідністю різного, причому нозології. На предмет доступності та дружелюбності моніторитимуть також навчальні заклади і лікарні, парки, сквери, релігійні заклади. Під пильне око гармонії потраплять і маршрут громадського транспорту та пішохідні зони. Перевірятимуть, чи зручні вони для людей на візках, на милицях, слабозрячих та з проблемами слуху. В команді аудиторів – архітектори, велосипедисти, молоді мами. Головний акцент – атмосфера дружелюбності. І коли ми будемо приходити в заклади, що вони не думали, що ми приходимо як комісія з якоюсь перевіркою. Ми приходимо як друзі, як соціальні партнери. І ми хочемо підказати, як краще, мабуть, навіть, щоб бізнес більше процвітав, підкажемо, як це гарно зробити. Більшість публічних закладів сьогодні не пристосовані для людей з інвалідністю, говорить Раїса Панасюк. Ідейники проєкту «Доступність для всіх» пропонують запровадити курси з жестової мови для офіціантів. Людина не може сказати, і якщо напише там записочку, що я хочу кави там чи двойної, чи без цукру, чи з цукром, це дуже нормально. От, і саме головне, вираз, для нас вираз обличчя саме основне. Посміхніться нам, не будьте сумними. Проєкт «Доступність для всіх» підтримується Департаментом інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Вінницької ОДА. Будь з ким, будь-яку минуту, будь-яку хвилину, будь-який час може статися непередбачувано, і людина має при будь-яких умовах бути адаптована до того життя, з яким вона якби заново починає жити. По завершенні конкурсу найдоступніші заклади отримують презенти, а ті, що не виявили дружелюбність – рекомендації, як цього досягти. 10 000 років тому у центрі Вінниці існувало цивілізоване поселення. Таких висновків дійшли археологи. І не безпідставно. Під час розкопок, що 3 роки тривають на території Мурів, знайшли останки людей, керамічний посуд і ще чимало артефактів. Життя у межах сучасної Вінниці було 10 000 років тому, припускають археологи. Принаймні про це свідчать знахідки, що виявили під землею біля пам'ятки національного значення Домініканського монастиря. Нині це Спасо-Преображенський собор. Впродовж 3 останніх років тут, а також на Замковій горі, що на старому місці, проводились розкопки. В результаті знайшли чимало унікальних артефактів 12-18 століть. Так в Мурах виявили підземний хід. Таких під соборною та театральною багато, говорить головний архітектор міста Олександр Рикута. От надзвичайно цікава знахідка. Це коробчастий кахель з вишуканим рельєфним зображенням грифона та рослинним орнаментом, виконаним в ренесансному стилі, можливо, італійського походження. Це були такі речі, притаманні західноєвропейському мистецтву кінця 16-го, початку 17 століття.
Гордість археологів – бронзовий канделябр. Його знайшли за допомогою металошукача. Серед знахідок – багато посуду, в основному керамічного. Знайшли його біля розваленої печі. Також на глибині 4,5 метрів спеціалісти відкопали і декілька поховань людей. На одному з черепів – сліди травм від зброї. А це половинка свинцевої торгової пломби. На ній зображені дві башти замку і є напис латиною «Секрет». Припускають, що це могла би бути печатка. В рамках стратегії 2020 ми повинні і берегти нашу історичну спадщину. Сьогодні фактично про мури ми знаємо, ну, фахівці то знають, але загалом віничани знають дуже мало. Розкопки наразі законсервовані. Знайдені предмети старовини зараз в краєзнавчому музеї. Ті, які потребують експертизи, в Інституті археології. Наступного року візьмуться за будівлю стайні та реконструкцію мурів і вежі, які знаходяться на розі вулиць Осипенко та Володарського. Сьогодні цією будівлею користується єпархія. У її планах зробити там недільну школу. Там теж знайдені деякі артефакти, там необхідно ще виконувати інженерно-геологічні дослідження. То не виключено, за попередньою домовленістю, можливо, цей об'єкт буде використовуватись для загальних потреб міста, наприклад, для якоїсь такої музейного напрямку. Щороку на археологічне дослідження вінницьких мурів влада міста виділяє 100 тисяч гривень. Судячи з артефактів, припускають, що на території мурів було цивілізоване міське поселення зі своєю культурою, а його мешканці контактували з європейськими країнами. Ось такий невеликий екскурс в історію під завісу програми. Сподіваюсь, наступний тиждень буде не менш інформаційно насиченим. Про найважливіше розкажемо наступної неділі. Бережіть себе і Україну. Побачимось.